У Європі так званий середній клас населення розвинувся за такі системній підтримці розвитку малого та середнього бізнесу. Представники української влади, соціологи, політологи так само покладають надії саме на середній клас. Але ж звідки він візьметься? Це складна розмова із Оксаною Продан, народною депутаткою України, головою Всеукраїнського об'єднання малого та середнього бізнесу «Фортеця». Вітаю, пані Оксано. Доброго дня. На початку вересня виконуючий обов'язки голови Державної фіскальної служби Мирослав Продан, він звільнився, власне, з посади, нібито, аби упередити цей можливий конфлікт інтересів у зв'язку із оголошенням нового конкурсу на посаду очільника ДФС. У 2015 році, коли переміг Роман Насіров, ви також брали участь у конкурсі на цю посаду. Розкажіть взагалі, як відбувається цей відбір? Ну, я до сих пір не можу вам сказати, як він відбувається, тому що в 2015 році за всіма критеріями, за всіма опитуваннями, рейтингами, ну, просто з величезним відривом очолювала рейтинг учасників я. Але призначили Романа, і, ну, призначили, то призначили. На жаль, ми втратили 4 роки. Жодної реформи ні Державної фіскальної служби, ні митниці в її складі чи поза нею не відбулося. І сьогодні і держава втратила, і має те, що має, і бізнес не може отримати той сервіс, який мав отримувати вже починаючи з 2015 року. Як ви думаєте, чому саме його тоді призначили тоді? Я думаю, що ці питання треба задавати членам конкурсної комісії. Це були досить відомі люди, і їх знає громадський сектор, і фінансовий сектор. Ви намагались питання... з ними уточнити? Ні. Ні, мені це було не цікаво. Вони зробили свій вибір, вони призначили цю людину, і вони відповідають за те, що відбувається сьогодні в фіскальній системі. Нагадайте їх прізвище, ми їх запитаємо. Я думаю, що ви зможете це зробити за кадром. Я думаю, що і наші глядачі мали б такі питання ставити. А взагалі, якими якостями мав би володіти голова ДФС, головний податківець країни? Я думаю, що повинно бути дві речі. Перше – це розуміння того, що таке система оподаткування, що таке митниця, якщо ми говоримо, що ДФС займається двома напрямками. І друга частина – це величезне бажання і готовність 24 години на добу працювати для того, щоб змінити і створити нову систему, яка би дала можливість людям отримувати у держави послуги з одного боку, а з іншого боку – всім платникам податків платити податки. Ви самі не розглядаєте можливість взяти участь у конкурсі? Я поки що не бачу умов конкурсу, я поки що не бачу, він ще не оголошений, його тільки заявляють, що він буде. Насправді, по закону, він не обов'язковий, це було рішення тодішнього прем'єр-міністра перекласти з себе відповідальність на когось, я це так зараз розумію. Але побачимо, які будуть умови і чи оголосять конкурс взагалі. Сьогодні є ВО, на жаль, дуже багато ВО у нас є сьогодні. Є інший ВО. ВО такий довгий список, насправді так. Тому коли буде конкурс оголошений, чи в цьому скликанні Верховної Ради, чи при наступному, ніхто не знає. Власне, Мирослав Продан і сам зараз знаходиться у полі зору Генеральної прокуратури. За повідомленнями, у серпні Юрій Луценко передав вже частину матеріалів нібито щодо його протиправної діяльності до спеціалізованої антикорупційної прокуратури. При цьому Мирослав Продан заявляє, що це шантаж. Юрія Луценка і до цього були, власне, схожі стосунки із попереднім міністром фінансів Олександром Данліком, якщо ви пригадуєте. Він також звинувачував Луценка у шантажі і травлі певні. От скажіть, власне, як ви оцінюєте подібні стосунки силовиків і окремих чиновників? Я би не хотіла вмішуватися в відносини різних правоохоронних органів. Нагадаю, що в ДФС є податкова міліція, яка до сих пір, незважаючи на те, що ми ліквідовували, продовжує працювати. І без жодного якогось там стиду ходити і перевіряти бізнес. Але не хочу втручатися. Я думаю, що в них є в усіх достатньо важелів для того, щоб відстоювати ту чи іншу позицію. Я з точки зору представника бізнесу в парламенті, я з точки зору члена податкового комітету точно можу констатувати, що реформи Державної фіскальної служби немає.
митниця повністю знівельована і не виконує свої функції, навіть податкові, не говорячи вже про те, що митна служба насправді має багато інших функцій. Але якраз як народна депутатка ви б могли спробувати вплинути на перебіг цієї реформи і, можливо, якраз взятися за оці рештки фіскальної, податкової, поліції, міліції, органу, який ви зазначили. Я точно знаю, що якщо в будь-якій сфері ти збираєшся щось робити, то треба робити. А пробувати в тій чи іншій сфері немає змісту будь-коли. Тим більше, коли мова йде про багато людей, про тисячі, про країну. Я маю цілий ряд законопроєктів, які прийняття яких могло би змінювати існуючу систему, але на які не вистачає сьогодні 226 голосів. Так само ті звернення, які я писала останнім часом уже на колишнього виконуючого обов'язки стосовно тих чи інших порушень прав, да, десь допомагали платникам податків, десь ні. Тому пробувати я не вважаю правильним, я роблю все те, що є в повноваженнях народного депутата, іноді максимально використовуючи ці повноваження для того, щоб змінювати систему. На жаль, 226 голосів, які потрібні для того, щоб змінити існуючі порядки, поки що таких, як я, немає в Раді. Чи є у вас візія, можливо, навіть законодавчі пропозиції, як фінансова система може уникнути такого тиску силовиків глобально? Як якраз їх розвести максимально? Насправді, ми з вами до ефіру говорили трошки про судову систему, да, про судову реформу. Не тільки фінансова, будь-які відносини в країні почнуть виконуватись і почнуть бути забезпечені після того, як почнуть працювати суди. І, на жаль, от декілька років, які вже триває судова реформа, вони не показують на позитив для доступу і для гарантії захисту прав в судах. Насправді, якби працював суд належним чином, якби були судді, якби судді були справедливими, будь-який громадянин, незважаючи на те, чи він працює в податковій, чи в прокуратурі, те питання, яке ви задавали, будь-який громадянин міг би звернутися в суд за захистом, чи права, чи честі, будь-чого, і судова система повинна була б захистити. Згідно з законом. Ви посміхаєтеся, але насправді ж так і є. Тому що майже всі ниточки сходяться до судової реформи. В тих європейських країнах, на які ми дивимося і кажемо, що там в Швейцарії живуть люди гарно, там в першу чергу працює суд. І коли в нас запрацює суд, не якщо, а коли. Коли він стане справедливим, таким, як має бути, тоді запрацює все решта. Сьогодні і частина моїх законопроєктів, ми готуємо проєкти, як би заставити чиновники, не тільки правоохоронців, чиновників, працівників різних органів влади виконувати ті закони, які вони зобов'язані виконувати. Суди б це робили автоматично. Пані Оксана, ваша велика політична кар'єра розпочалася у 2010 році, коли ви була однією з лідеркою податкового Майдану. Це був перший такий великий податковий протест в Україні. А проти чого ви і сьогодні готові були б протестувати? Тоді податковий Майдан, він був насправді першою акцією президентства Януковича. Тоді, коли ми виходили, нам багато хто, навіть політики, говорили про те, що куди ж ви йдете, це ж танк. А підприємці говорили, у нас немає вибору, ми йдемо захищати своє право працювати. І так і було, це були люди живі, які захищали свої можливості. Сьогодні, на жаль, дуже багато цих людей виїхали за кордон працювати. І іноді мені, коли ми ведемо дискусії, чи з чиновниками, чи з моїми колегами сьогодні в парламенті, я говорю, так не можна робити, от так не можна, треба зробити от так, щоб було зрозуміліше і легше бізнесу. Мені говорять, якщо твій бізнес не захоче, то ви з ним там можете виходити на вулиці. Мені дуже шкода говорити, що багато тих людей, які тоді стояли на податковому Майдані в 2010 році, і тих людей, які стояли на нашому з вами Майдані на Революції Гідності в 2013-2014 роках, ті люди зараз зневірені поїхали за кордон. І проти це дуже страшно. Ви готові були виходити я на протест? Я точно знаю, що на сьогоднішній момент, коли, якщо, не дай Бог, буде ситуація, коли у людей будуть забирати можливість працювати, принаймні, під мінімальним захистом сьогодні спрощеної системи. Я точно знаю, що за захистом прав людей, дітей, як колись в 2013 році ми виходили, люди так само вийдуть. На жаль,
ті люди активні, які найбільше тоді захищали права, вони сьогодні шукають захисту своїх прав в інших країнах. Але ми маємо приклад Румунії, де люди, заробітчани, як ми їх зараз називаємо, в визначений час зібралися назад, повернулися в Румунію, вийшли на протест на захист своєї країни. Я впевнена в тому, що ті підприємці, які тоді виходили в 10-му, які виходили в 13-14-му роках, вони будуть готові виходити так само захищати свою країну, якщо це буде потрібно і всередині країни. Важливо при цьому, от вони вже виходили, деякі є ситуації, коли люди готові виходити, що стримує зазвичай підприємці. Саме підприємців. Це те, що сьогодні ми маємо на Сході війну, і люди розуміють, що багато зброї всередині країни. І для того, щоб не допустити жодних провокацій, ми шукаємо досі, шукаємо різні шляхи вирішення без того, щоб виходити на вулицю, або з мінімальними виходами на вулицю. Саме для того, щоб не дати використати внутрішні якісь дискусії, да, з зовнішньою метою. Хочу зацитувати одну з ваших авторських колонок. Що провокує корупцію? Штрафи, що забороняють, які нереально сплатити. Вони стимулюють пошук вирішення питання за більш прийнятну суму. Ось вам і ідеальне середовище для корупції. Так би мовити, корупційний спрут, коли підприємці садять на гачок та можуть робити з ними все, що хочуть. Які саме штрафи, на вашу думку, призводять до корупції? Саме ця колонка говорила про штрафи, які сьогодні є в Україні. Вони діючі, на жаль. Величезні штрафи, понад 300 тисяч, можуть нарахувати за порушення трудового законодавства. Але це не за неофіційне працевлаштування штраф, а навіть якщо у тебе неправильно оформлені документи, або якщо до тебе прийшов перевіряючий з незаконною перевіркою, і ти кажеш, ні, ви знаєте, у вас немає, от по закону ви не маєте права без таких-то документів до мене прийти, да? Або в такій-то час, недопуск, це теж штрафи, теж більше 300 тисяч. Я точно знаю, це не те, що я собі так думаю, або я десь читала. Я точно знаю, що штрафи, які більші за розміром, ніж все майно, яке є у підприємця, вони роблять цього підприємця, виводять його з легального поля. І тому такі штрафи, вони тільки сприяють корупції. Тому що в такій ситуації підприємець знімається з реєстрації і стає взагалі не підконтрольним державі, не сплачує податки і сам себе не відчуває людиною, бо він є людина, але він ховається від тих штрафів. З одного боку, з іншого боку, такі штрафи роблять взаємовідносини між чиновником і роботодавцем корупційними. Якщо ти щось порушив, і ти розумієш, що тобі можуть нарахувати штраф в сотні тисяч, ти, звичайно, будеш пропонувати щось менше, якщо ти порушив щось несвідомо навіть, але ти це порушив. Більше того, от я в продовження цього, що спонукає корупцію. От такі штрафи, з одного боку, а з другого боку, непрозоре регулювання. Коли люди не розуміють, що вони повинні зробити для того, щоб, наприклад, підключити себе до електромережі. Вони не розуміють, вони змушені йти до монополіста, отримати величезний листок того, що їм треба зробити, потім на той листок ще один листок, а потім з'ясується, що до того треба ще щось доплатити. От в таких ситуаціях люди, це корупція в різних етапах. Тому боротьба з корупцією – це не просто створення органів, які будуть наказувати корупціонерів. Це створення умов, зміна умов регулювання економіки з тим, щоб не було можливостей для корупції. Повертаючись, власне, до теми нелегальної трудової зайнятості або напівлегальної, неправильно оформленої, от якраз днями була анонсована велика кампанія, що в жовтні прем'єр-міністр оголосив, почнеться боротьба з тіньовою зайнятістю населення. Тобто і з тими підприємцями, роботодавцями, які в тому числі видають заробітну плату у конвертах. Як можна, на вашу думку, спробувати вирішити цю проблему, вивести із тіні, власне, таку зайнятість, такі кошти? Я сподіваюся, що уряд підтримує наш законопроект, який ми зараз зареєструємо по легалізації, по сплаті податків з продажу криптовалют. Це теж легалізація, це виведення з тіні, тому що сьогодні люди це продають, але кошти, податки з цих коштів не платять. Насправді, в загальній системі для того, щоб легалізувати, треба спростити ті вимоги, які сьогодні є. Сьогодні підприємець для оформлення будь-якої людини на роботу повинен скласти величезну кіпу документів і мати ці папірці. Хоча насправді це не потребує величезної такої. Подібні ініціативи зареєстровані як законопроекти в парламенті? Такі знову немає 226? Немає 226. Чому немає?
Ну, може, все-таки не чують бізнес, не бачать, не чують, не розуміють глибину проблеми. Є частина депутатів, які є самі представниками бізнесу, не представниками навіть, які були бізнесом, іноді навіть середнім, таким трошки вище середнього, до того, як стали народними депутатами, вони все розуміють. Інші, а їх більшість, або з великого бізнесу, або не з бізнесу, вони не розуміють цих інтересів. Ми, нас декілька є депутатів в парламенті, які от відверто захищаємо саме малий середній бізнес. Дуже часто навіть складно пояснити людям, що от наймані працівники зазвичай не розуміють, от люди, які йдуть на роботу, які працюють, отримують заробітну плату, не розуміють, що з їхньої заробітної плати державі сплачують 18% ПДФО, 1,5% військового збору і 22% ЄСВ. Це той мінімальний платіж, який є з кожного заробітної плати. Це великі насправді гроші. І люди не розуміють, що вони кожен щомісячно державі ці гроші платять. Якби кожен працівник сам особисто розумів, скільки коштів він сплачує, він би зовсім по-іншому відносився до держави і вимагав би, від держави за ці гроші відповідних послуг. Сьогодні, на жаль, держави, от змінені такі відносини, коли бізнес, насправді ж бізнес не свої гроші платить в державу. Бізнес або працівника гроші платить, або платить гроші покупця. ПДВ, податок на землю, це все закладається в ціну. Єдине, що сплачує бізнес, це податок на прибуток. Все решта – це наші з вами гроші, які бізнес передає. Ну, бо його назвали в законах податковим агентом. Але ті податки, які повинна би платити фізична особа, ми з вами, якби ми самі платили, ми би вимагали від держави, вимагали від кожного чиновника, бо ми їм за це вже заплатили. Ну, це вже навіть такі ціннісні, великі поведінкові зміни. Вони від потребують... них тільки все складається. Саме так. Пані Оксано, якщо я не помиляюсь, ви є принциповим противником закону про фінансового омбудсмена. Про того законопроекту, який сьогодні є, я проти. Власне, хочу пояснити глядачам, що фінансовий омбудсмен має захищати людину у стосунках із можливих проблемах. Немає такого законопроекту, у нас просто бізнес-омбудсмен. Бізнес-омбудсмен. Я маю на увазі ту ініціативу, яка зареєстрована Русланом Демчаком, вашим колегам по фракції БПП. І вона була анонсована саме як фінансовий, на додаток до бізнесу. Я цього законопроекту не бачила. Ви не бачили. Ви принципово думаєте, така б ініціатива, така посада, яка б захищала людину у стосунках з фінансовими інституціями, банками, кредитними спілками, іншими установами, вона потрібна? Ні, про фінансову я не бачила просто такого законопроекту. Угу. Я точно знаю, що на сьогоднішній момент, на жаль, величезні проблеми саме з фінансовими установами практично всіх громадян. І ті отакі товстелезні договори, які нам банки зазвичай дають підписувати, і які ти не можеш апріорі прочитати, а навіть коли прочитав, от я читала, ти ж не можеш їх змінити. Я от дрібоньки прочитала, але автоматично загально погоджуєтесь. Ти автоматично все, навіть прочитавши, ти розуміючи, що підписуєшся під нонсенсом, але ти під цим підписуєшся, бо тобі потрібен рахунок, тобі потрібна кредитна картка, і інших умов немає. Тому захистити людей від банку потрібно. Чи це повинен робити бізнес-омбудсмен, чи це повинна робити держава, яка регулює, насправді ж, роботу банків, так само, як їхні загальні норми регулює Національний банк України. Це державна установа. І саме він зобов'язаний виставляти до банків умови, при яких банки не зможуть порушувати наші з вами права. Саме Нацбанк. Саме Нацбанк відповідає, для мене до сих пір відповідає Нацбанк за те, що частина людей, які вкладали гроші в закриті останні роки банки, гроші назад не отримали. А бізнес, про який ми з вами сьогодні говоримо в цій програмі, взагалі не отримав ні копійки. Продовжуючи, тему банківської системи. Це дуже важливо, про це говорить банківська система. Банки закривалися, десятки банків були закриті, і якщо людям, громадянам, фізичним особам повертали фонд гарантування вкладів, нехай якусь суму, то бізнесу, який платить зарплати, який повинен був заплатити податки, не вернули ні копійки. Шоста, сьома черга очікування компенсації. Там немає очікування. Є просто банкрутство і кримінальні справи в деяких випадках, хоча гроші у людей забрала держава, бо це ж держава дозволила це зробити. Продовжуючи тему довіри або недовіри до банківської системи, у вашій електронній декларації за 2017 рік зазначено, крім іншого майна, досить багато готівки. Це відкриті дані: 95 тисяч євро, 37 тисяч доларів, більше ніж 1,4 мільйона гривень. Чому саме в готівці ви їх зберігаєте? Це гейт недовіра до банківської системи? Тому що за кордон гроші вивозити
я не вважаю правильним, можливим, законним. А українським банкам я не довіряю. Навіть державним, навіть національним державним банком. Ви знаєте, ми банк. Маємо історію Державного банку Україна, який був закритий, так само ліквідований, і гроші в якому люди не отримали назад. Тому, коли говорять про те, що державний банк – це щось більш гарантоване, ніж приватний банк, я на це можу тільки дивитися і дивуватися. Тому що, наприклад, сьогодні ми з вами говоримо, якщо ми говоримо про банки, в продовження теми… Де ви порадите українцям зберігати гроші? В продовження теми банків. Я хочу звернути увагу, користуючись нагодою, що сьогодні немає тієї банківської таємниці, про яку всі ми чули і про в яку ми всі вірили. Сьогодні банківські установи почали передавати інформацію до податкової стосовно тих коштів, які системно надходять на рахунки, на картки підприємців. І це говорить про те, що якщо раніше збирала людина гроші на свою картку, як, наприклад, керівник батьківського комітету в школі чи в садочку, знаєте, як вони збираються, і не хтось собі на картку внесок. Збирають гроші. Ну, хтось добровільно, а хтось просто домовляється так робити. Все по-різному в різних класах буває. І якщо ця людина збирала гроші системно на картку, може така виявитися ситуація, що через деякий час податкові органи скажуть, а ви заплатили податок з доходів фізичних осіб з цієї суми. Це, користуючись нагодою, просто звертаю увагу людей. Дякуємо за попередження. Кошти, де зберігати кошти? Кошти, які приходять на картку, вони, ти повинен розуміти, що це ті кошти, за яких сплачені тобою податки. Це дуже важливо, тому що сьогодні банки починають відкривати цю інформацію для фіскальних органів. А де зберігати кошти? Головне, щоб було що зберігати, як я собі розумію. І ну, треба, напевно, шукати, в що інвестувати. Знаходити друзів і з ними створювати в Україні нові бізнеси. Тому що добре, коли сюди заходять великі компанії, іноземні, ми їх чекаємо. Але дуже хотілося б, щоб тут розвивався малий середній бізнес і щоб український бізнес експортувати починав. Тут хочеться запитати, що ви вважаєте своєю найбільшою перемогою як народної депутатки, яку зміну ви змогли досягти за ці 4 роки? Можна, щоб, можливо, бізнес стало легше вести? Ви знаєте, на жаль, тих системних змін, за якими люди виходили в 2013-2014 році, саме в частині економіки, не відбулося. І насправді і законів під них системних не було прийнято. Я можу зараз перераховувати свої проекти під це, не вважаю, що це правильно. Можу, як на той момент перемогу, назвати законопроект, який ми проводили разом з Андрієм Парубієм, і тоді допомагали мені в цьому абсолютно всі керівники фракцій. Це проект, який звільнив фермерів від сплати пенсійних внесків за найманих ними колись працівників. Це випадок, ну, це страшна була ситуація, коли при зміні законодавства під бюджет в один з років помилково, от я, ну, навіть це говорити страшно, але помилково були внесені зміни, які зобов'язували фермерів, аграрні підприємства платити пенсії всім тим працівникам, які в них колись працювали і раніше вийшли на пенсію. І я була в Рівненській області, зустрічалася з людьми. Почули. До мене підійшов фермер і каже, ви знаєте, я все мушу розпродати для того, щоб заплатити людям пенсію. Підняли питання, дійсно, от така ситуація, про яку ніхто не знав. І ми буквально півтори хвилини до закінчення. І хочу вас ще раз, користуючись нагодою, спитати про іншу практичну річ для українців. Це черговий приїзд місії МВФ, чергове очікуване подорожчання ціни на газ для користувачів. Скажіть, будь ласка, може у вас є дані, як, власне, зміниться наша платіжка за газ в найближчому майбутньому? І як держава буде нівелювати ці негативні впливи? Наслідки. Я би стосовно цього дуже швидко, остання хвилина, дві речі. По-перше, я хочу розвіяти міф. Ніхто в МВФ не вимагає підняття ціни. МВФ вимагає єдиної ціни. Тобто не просто можна піднімати, як зараз пропонується, можна знизити ціну, яка сьогодні є для промисловості, і таким чином вийти на єдину ціну. Вона повинна бути ринкова. Це одна частина. І якщо би ми цю цю ринкову ціну розраховували не тільки з імпортної ціни, але й з внутрішнього добутку, а він у нас є, і він у нас набагато дешевший, ніж імпортна ціна, тоді ця ринкова ціна дійсно для виробництва знижувалась би, і ми б не говорили про такі цифри, як зараз різні.
сьогодні люди говорять. Це одна частина. Є інша частина. Це продовження, напевно, відповідь на вашу ціну. Я вважаю, що до тих пір, поки не буде заявлено, що Нафтогаз і все керівництво Нафтогазу повернуло до копійки свої премії, які вони собі повиписували, ті мільйони євро, за те, чого вони не робили особисто, тому що це робили юристи і взагалі, тобто за свою роботу. Коли повернуть оті мільйони євро, які вони собі нарахували, тільки тоді можна говорити взагалі про навіть на копійку збільшення тарифу. До того, будь-яке збільшення тарифу – це збільшення премії для керівництва Нафтогазу, і це недопустимо. Але це єдиний голос, єдина вимога, така, яку ми почули зараз в студії, але потяг іде, премії не повертаються, ціни зростають. От це я знаю, що відкрита кримінальна справа в Генеральній прокуратурі стосовно цих премій, їх нарахувань, до нарахувань. І я абсолютно впевнена в тому, що ні одна людина із влади, яка підніме тарифи до того, як премії не будуть повернуті, і це правда, ви зараз посміхаєтеся очима, я бачу це. Бо я мушу закінчити передачу. Але ніхто не матиме права і обличчя пояснювати підняття тарифів при таких преміях Нафтогазу. Я в цьому впевнена. Я дякую вам за цю складну розмову. Це була Оксана Продан, народна депутатка України.